ця тема, звичайно, так, як задане питання, так буде, звичайно, звучати і відповідь. Звичайно, влада зробить все можливе, аби, ну, це нормально, аби обмежити людей в отриманні субсидій. Якщо я не помиляюсь, готується рішення уряду, де буде зазначено, що якщо в родині студент отримає стипендію, то родина може не отримати субсидію. Тобто всі запобіжники, які створюються, да, на сьогодні, ну, для економії, але, на жаль, вони дійсно б'ють по людях. По-перше, і головне, ну, наприклад, це підписання президентом на початку року субсидійного питання, яке вивело людей на... Це не в мене. Мене на отримання, на покупку, на отримання владою інформації про покупку, про купівлю валюти. Правильно? Тобто на сьогодні ще запобіжники, да? Тобто коли влада, наприклад, ну, наприклад, на новому сайті про субсидії вона виклала калькулятор, да, щоб врахувати, скільки ти можеш, твоя родина отримувати, і бере, ну, за приклад, там, на родину з 3-4 людей, да, двоє дорослих, там, двоє діточок, 7 тисяч гривень на місяць. Ну, вибачте, ну, ми ж з вами нормальні люди і розуміємо, що якщо б таким людям, ну, реально дуже важко жити, да? А якщо навіть і такі доходи дуже маленькі, то ми розуміємо, що інші є доходи, які зараз влада буде витаскувати на поверхню і позбавляти отриманням субсидій. Так само, як я зазначав декілька разів про так названі нульові субсидії. Влада так і не спростувала декілька моїх заяв з приводу штучної обманної статистики, яку чиновники заганяють в статистику, да, про 9 мільйонів родин, а нам з вами не кажуть, що з цих 9 мільйонів родин скільки, тому ця інформація закрита і влада не хоче навіть давати відповідь, а скільки реально родин отримали субсидії в розмірі 0 гривень, 0 копійок, чи навіть 1 гривня, чи 5, чи 10, чи 7, чи 12, ну, тобто, настільки мізерні, настільки смішні, що вони ніяк не вплинуть на соціальну складову і не зможуть врятувати людей, на жаль, від цього.